Reading, letter Y. Читання, літера Y. Ось як виглядає наша літера Y. Вправа 1. Обведи всі літери Y, великі та маленькі, які ти бачиш. Отже, літери обведені мають виглядати так. Вправа 2. Зафарбуй всі літери Y, великі та маленькі, які ти бачиш. Увага! Літери мають виглядати так. Запам'ятай, будь ласка, правило читання. Літера Y в кінці слова читається як І. Тобто, вимовляти ми її будемо І. Family, very, copy, windy, berry. Вправа 3. Прочитай. Читай за мною. Any, happy, many, family. Sunny, windy, candy, copy, lucky, very, sorry, lorry, berry, muddy, study, puppy, belly, carry. Запам'ятай нові слова. Папі – цуценя. Папі – лорі – вантажівка. Лорі – фемелі – сім'я. Фемелі – хеппі. Щасливий, happy, very, дуже, very, many, багато, many, yes, так, yes. Вправа 4. З'єднай слова з малюнками. Роздивися, будь ласка, уважно малюнки. Давайте разом прочитаємо і перекладемо слова. Family – сім'я. Lorry – вантажівка. Happy – щасливий. Many – багато. Yes – так. Puppy – цуценя. Picture 1 is lorry. Малюнок 1 – вантажівка. Picture 2 is yes. Малюнок 2 – так. Picture 3 is family. Малюнок 3 – сім'я. Picture 4 is папі. Малюнок 4 – цуценя. Picture 5 is many. Малюнок 5 – багато. Picture 6 is happy. Малюнок 6 – щасливий. Вправа 5. Склади слова, що заховалися у цих буквах. Роздивися, будь ласка, уважно букви. Отже, перше слово – це слово many. Many означає багато. Друге слово наше. Друге слово – слово family. Family – сім'я.
Третє слово наше – happy. Happy – щасливий. Четверте слово заховалось тут – puppy. Puppy – цуценя. П'яте слово наше – це слово lorry. Дуже добре. Lorry – вантажівка. Справа 6. Роздивись, будь ласка, уважно букви і знайди слова, які тут заховалися. Заховались тут такі слова. Yes. Так. Very. Дуже. Lorry. Вантажівка. Puppy. Цуценя. Family. Сім'я. Many – багато. Отже, перше наше слово – це слово family. Family – сім'я. Наступне слово, яке тут заховалося – lorry. Lorry – вантажівка. Наступне слово – puppy. Puppy – цуценя. Далі слово very. Very – дуже. Наступне слово happy. Happy – щасливий. Наступне слово many. Many – багато. І останнє наше слово yes. Yes, так. Так, ми подолали цю гору. Справа 6. Прочитай та переклади речення. I have a small family. У мене маленька сім'я. Tina has a big family. У Тіни велика сім'я. Roma has a very big family. У Роми дуже велика сім'я. It is a puppy. Це цуценя. It is small. Воно маленьке. It is black. Воно чорне. I have a red lorry. У мене є червона вантажівка. It is big. Вона велика. Діма has a yellow lorry. У Діми є жовта вантажівка. It is small. Вона маленька. It is a big happy family. Це велика щаслива сім'я. It is a happy puppy. Це щасливе цуценя. Ліна is happy. Ліна щаслива. І на додачу хочу вам показати, як виглядає писана літера Y.